До нашого ефіру долучається Дмитро Васильєв, політконсультант, президент агенції досліджень та аналітики Рада. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Дмитре, от під час попередніх переговорів з Ліз Трас Ріші Сунак обіцяв, що першим його прем'єрським візитом буде Київ, а перший дзвінок, власне, нашому президенту Володимиру Зеленському. Як вважаєте, чи збережеться оце ставлення після його обрання, і чи будуть взагалі якісь зміни по відношенню до України в політиці Британії? Я переконаний, що політика Великої Британії буде та ж сама по відношенню до України. Це я можу пов'язувати вже із дуже обнадійливими заявами самого нового прем'єр-міністра пана Сунака, а також те, що він залишив на своїй посаді міністра оборони. Це є також важливий сигнал. Наскільки нам відомо, також були телефонні розмови нового прем'єр-міністра із президентом Байденом, де вони також обговорювали необхідність допомоги Україні. І новий прем'єр-міністр чітко сказав, що допомога Україні буде потужною. Я думаю, що ми також побачимо скоро нового прем'єр-міністра на зустрічі з президентом Зеленським. Я переконаний, що він і перезвонить нашому президенту, і також приїде до України. Як ви вважаєте, коли може статись цей візит? Я дуже сподіваюся, що найближчим часом, але давайте не будемо забувати, що для того, щоб допомога Україні була потужною, потрібно справитися з тією фінансовою і політичною кризою, яка сьогодні є в Великій Британії. Тому я думаю, що пану прем'єр-міністру потрібно буде зосередитися на вирішенні кризових питань у фінансах Великої Британії, стабілізувати економіку і потім вже їхати із візитом, і я думаю, один із перших буде до України. Ви вже згадали Сполучені Штати. От, до речі, в Сполучених Штатах теж наближаються вибори. Яка вірогідність зміни вектору Сполучених Штатів у випадку зміни влади? Як ви вважаєте? Ну, давайте так. Вибори поки що будуть до Конгресу Сполучених Штатів, до однієї з палат. Це будуть до вибори. І, звісно, може помінятися, ну, певний розклад в парламенті Сполучених Штатів Америки. Якщо таке відбудеться, це може вплинути на певні політичні процеси. Але я переконаний, що це не вплине на таку генеральну лінію підтримки Україні, яка буде зберігатися в Сполучених Штатах все одне. Лідер меншості від республіканської партії неодноразово заявляв про те, що Україні треба допомагати, Україна потребує зброї і Україна має перемогти. Тому навіть якщо буде певні зміни в Конгресі Сполучених Штатів щодо розкладу між політичними силами, а це республіканці і демократи, я переконаний, що допомога Україні буде те ж саме. Це може вплинути на подальші можливості самого президента Байдена з точки зору політичного процесу всередині Сполучених Штатів Америки. Але зважаючи на те, що вже є закон про ленд-ліз, який дозволяє президенту одноосібно приймати рішення щодо допомоги Україні озброєнням, я думаю, що парламент не буде принципово впливати на рішення президента. А як ви вважаєте, чи може бути таке, щоб для того, щоб набити собі політичні дивіденди, все-таки збільшать Україні і фінансову допомогу, і військову? Чому ні? В принципі, те, що ми бачимо із засобів масової інформації Сполучених Штатів Америки, вони дуже схвально оцінюють ту підтримку, яку є для України. Вони оцінюють з точки зору загального бюджету, там 750 мільярдів доларів на так, 750 мільярдів доларів на наступний рік, а допомога Україні 18 мільярдів, і вони вважають, що це дуже непогана інвестиція, не така вже й велика, за їхніми словами, але чудова інвестиція для збереження демократії, збереження незалежної України, і це не такі великі гроші для того, щоб зберегти ту світобудову, яку намагається зберегти Сполучені Штати Америки, і Україна в цьому є ключовим партнером. Тому всі націлені на допомогу Україні і на те, щоб Україна в цій війні перемогла. Пане Дмитре, от на думку деяких експертів, Путін саме може очікувати зміни влади в Сполучених Штатах і повернення Трампа, і для цього затягувати зараз цю війну. Чи справді може Трамп повернутися у владу, поборотися за президентство і поборотися за якісь посади? Як ви вважаєте?
Популярність Трампа серед виборців Сполучених Штатів Америки є надзвичайно високою. Вірогідність того, що він візьме участь у виборах і переможе, дуже велика. Тому цього не можна відкидати. І я думаю, що і політикам України, і високому політичному керівництву, в тому числі президенту Зеленському, і всьому українському суспільству потрібно розуміти, що справа виборів президента є справою виборців Сполучених Штатів Америки, і ми маємо це поважати. Тому кого обере народ Сполучених Штатів, той і буде президентом. І нам потрібно вибудовувати стосунки на двопартійній основі і розуміти, що президент, хто би не був, чи республіканець, чи демократ, вони все рівно будуть орієнтуватися і на свої партії, і вони будуть орієнтуватися на думку народу. Ну і відповідно у них буде геополітичні цілі. А ключова геополітична ціль світової демократії, лідера світової демократії Сполучених Штатів Америки, хто би не був президентом, це захищати демократію, свободу. І Україна є ключовим провідником в цьому захисті. Тому, я думаю, хто би не став президентом, Україна буде підтримуватися достатньо серйозно. І давайте ми не будемо забувати, що під час правління президента Трампа Україна почала отримувати те озброєння, яке не отримувала під час президентства Барака Обами, демократа, коли окуповували Крим і Донбас. Тому республіканці завжди орієнтовані на серйозну підтримку України, і хто б не був, знову ж таки, президентом, підтримка Україні не зупиниться. А чи не може бути такого, що все-таки Трамп пристане на бік Путіна? Ви знаєте, ми спостерігали за тим, що Трамп достатньо позитивно ставиться до президента Путіна, і це було видно і в Хельсинки, і на інших міжнародних подіях. Але Трамп все рівно буде орієнтуватися на естеблішмент Сполучених Штатів Америки. Трамп буде орієнтуватися на довготермінові цілі Сполучених Штатів і також на думку республіканської партії. І я думаю, що якби він, той чи інший президент, в даному разі, якщо ми говоримо потенційно Трамп, не був прихильний до когось, наприклад, до Путіна, він в одноосібному порядку не зможе змінити адженду всіх Сполучених Штатів Америки і своєї партії, в даному разі республіканської. Ну і плюс, я думаю, що точно так же, як ми бачимо зміну риторики дуже багатьох лідерів там країн Європи, нещодавно президент Німеччини пан Штайнмайер був в Україні, зустрічався з президентом Зеленським. Після цієї зустрічі, після відвідин тих місць, які вразили президента Штайнмайера, він дуже змінив риторику. Я думаю, що коли буде обраний президент новий Сполучених Штатів Америки у 2024 році, хто б це не був, президент Зеленський обов'язково його запросить відвідати Україну. І я думаю, що ці відвідини також будуть впливати на думку президента, хто б ним не став. Або буде переобраний президент Байден, або буде новий президент, чи від демократів, чи від республіканців. Вони все рівно будуть розуміти, що історичний вибір має бути за вибором добра, світла, і вони мають бути на стороні добра, світла, демократії і свободи. І сьогодні Україна є провідником саме свободи, демократії і права. І тому вони будуть все рівно на стороні України. Пане Дмитре, все більше країн визнають владу Росії терористичним режимом. Вчора це зробив Сенат Польщі, до цього це зробили в ПАРЄ, Естонія. Як ви вважаєте, чи буде збільшуватися взагалі от географія країн, які будуть визнавати російську владу терористичним режимом? Я в цьому абсолютно переконаний. Проблема визнання Росії, влади Росії терористичною, або Росії як держави спонсором тероризму, заключається в тому, що Європа дуже залежала від енергоносіїв Росії. І Європі потрібен був час для того, щоб переорієнтувати свої закупівлі на газових і нафтових ринках. Європа в цьому достатньо сильно просунулася. Сьогодні приблизно тільки 9-7% Європа закуповує газу від Росії. І я думаю, що до кінця року, за словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Європа дуже швидко переорієнтовується, і будемо сподіватися, в наступному році Європа взагалі не буде залежати від російського газу.
І це дасть можливість Сполученим Штатам, які неодноразово заявляли про те, що вони не визнають поки що Росію державою-терористом, саме тому, що вони не хочуть створювати додаткових важкостей економічних і енергетичних своїм європейським партнерам, ну, тобто країнам Європейського Союзу. Як тільки Європейський Союз і країни Європейського Союзу принципово вирішать питання з газопостачанням і нафтою, я думаю, це буде вже на початку наступного року, реакція не забариться. Тому я думаю, що поступово держави Європейського Союзу будуть признавати Росію державою-терористом, і це буде такий, знаєте, уж пришвидшений процес. І після того і ЄС, і всі країни ЄС, ну, можливо, там за певним виключенням, я пригадую зразу Угорщину, але, можливо, і Угорщина поміняє свою думку. Ну, і Сполучені Штати, безумовно, приймуть таке рішення. Вони визнають Росію державою-терористом. Пане Дмитре, на жаль, ми Росія дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю цікаву і змістовну розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Україна переможе. Обов'язково. Це був Дмитро Васильєв, політконсультант, президент агенції досліджень та аналітики «Рада».